Долають смугу перешкод близько 130 військовослужбовців. На дистанцію виходитиме 10 груп по 10-12 людей в кожній. Головна ідея подолання цієї смуги – це підготовка наших воїнів до виконання надскладних бойових завдань. Сенс проходження, сенс цієї підготовки полягає в тому, що кожен морпіх розуміє, він на голову вище будь-якої перешкоди на його шляху. Смуга перешкод дистанцією 7,5 кілометрів поділяється на 8 різних локацій, які мають подолати військовослужбовці. Говорить Андрій Ігнатов, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти. По пересеченні місцевості з природними і штучними перешкодами, які можуть зустрітися на шляху воїна під час виконання бойового завдання. Ну і, звісно, подолання водної перешкоди за допомогою плавзасобів і також вбрід. Кожна група стартує з різницею до 15 хвилин. На старті – друга група. Рушати за 5 хвилин. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, настрій бойовий. ФІЗО було, підготовка, здавали ФІЗО, підходили до цього, тренувалися. Командири розказували, як це треба все проходити, в якому порядку. Тобто, морально настраювалися до цього. За хвилину до старту головний сержант Василь Коцуняк ділиться відчуттями перед доланням дистанції. Натхнення, бодрість і бойовий дух. Друга група рушила. Перша локація – загальновійськова смуга перешкод. Тут військовослужбовці долають протитанковий рів по колоді, траншею з водою, переповзання під колючим дротом, рукохід тощо. Бійці штовхають автомобіль КРАС. Далі перенесення умовних поранених. Долання водної перешкоди. Після виходу з води військовослужбовці долають дистанцію 40-50 метрів, переповзаючи. Група бійців робить погрузку та висадку з човнів, після чого штурмують територію, підіймаючись вгору. Долання траншеї. Далі команда біжить до фінішу. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, складніше всього було нести пораненого. Ну, поранений – це не бревно, треба нести, щоб його не вбити у нас стоячим. І не був він поранений. Це було, мабуть, найтяжче. А ще дуже жорстко, дуже жорстко. Головний сержант Василь Коцуняк служить з 2014 року. Доброволець. Говорить, головне в доланні перешкод – згуртованість. Що братерство, згуртованість, допомога побратимів завжди не зайва. І вона тут присутня. Без допомоги побратимів такі перешкоди не долаються. Друг другу допомагаємо і друг другу виживаємо. Богдан Руденко – матрос, родом з міста Умань Черкаської області. Служить на контракті з 2017 року. Розповідає, як допомагали бійцю з групи під час долання дистанції. Допомога нашому побратиму Іванові Людмилі. Ми хотіли її всі разом з собою до кінця довести, але за станом здоров'я вона зійшла з дистанції, їй стало дуже зле. І це все, що найважче було. 23 травня до Дня морської піхоти відбудеться складання клятви морпіха та вручення беретів морського піхотинця тим військовослужбовцям, що подолали дистанцію. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.